Нічого так вже. Як ви думаєте, досить мені вже на цих обіцянок. 9 рублів плачу за кубик. А, ну да, чекай, мила літа. Кому вірити? Кожний, хто виступає, дає все. А як дійде? От я пішла, тепер заплатила 1600 за газ, а дістала на руки пенсії 1400. Ну і як далі жити? Це ну реально, знизити. Ну, знизити десь, я думаю, так, що до 6 гривень. До 6. А так, як там є на 4, в 3 рази, навіть в 2 рази не дуже. Ну, до 6 гривень можна спокійно. Обіцянка цяцянка. Так більшість опитаних реагують на обіцянки політиків та посадовців знизити удвічі чи утричі тарифи на газ. Люди кажуть, це передвиборчі обіцянки. Такі заяви вважають необґрунтованими і економісти. Звичайно, знизити в 4, 6 або там 10 разів, як дехто обіцяє, це нереально, але газ, який добувається в нас і є українського походження, значно дешевший, змішуючи його з дорогим імпортним газом, можна вивести якусь середню ціну, включивши транспортування, зберігання і так далі. Всі підстави в українській економіці забезпечити те, щоб газ був дешевший. Для цього потрібна лише політична воля. На цьому хтось нагріває руки. Варто додати, питання зменшення тарифів не в компетенції президента. Тому обіцянки кандидатів у президенти треба перевіряти на достовірність і лише після цього робити обдуманий вибір. Для початку можна ознайомитися зі статтею 106 Конституції України, де чітко розписані компетенції президента.